Святому Духові. У Свято-Георгіївському храмі зібрались рідні та зовсім незнайомі люди. Вони із болем у серці проводжають полеглого захисника Дмитра Загрійчука. Ще у 2017 році він знайшов себе у військовій справі. Відтоді боронив батьківщину. Від рук окупанта життя воїна обірвалося 22 жовтня на Сумщині. Був хороший син. Сам пішов захищати країну. Він був військовим медиком. От не ховався, не тікав, а пішов захищати. Їсть хліб же демівічно, хліб же, який я дав вам, є плоть моя. Їсть мою плоть і п'є мою кров, де майже життя вічне, і я воскрешую вас там. Молитвами Пресвятої Преблагословеної Владі, не відпустити гріх який відпуститься, на кому залишити, залишиться. Він хотів бути лікарем, тому, мабуть, що і обрав. Я ж кажу, він думав бути лікарем-ветеринаром, потім лікарем для людей. Ну, дуже був жалісний, хотів всім допомагати. В колективі в нього прекрасні і чудові були відносини. Ну так сталося, він потім вибрав військовий такий шлях свій і переформатувався. Тим більше ви знаєте, що він є медик по фаху і став парамедиком. Світла людина була. Він як той промінь життя і сонця, він завжди був, і ми його любили, любили, поважали.